І ми продовжуємо тему словники, яку ми починали минулого разу. Продовжуємо тему словники. Ми з вами розглянули значення, що таке словник, який є в цій операції відношення та інструкції для словників. Саме розглянули з вами функції all, any та filter і розглянули приклади. Ось ми завершили тим, що розглянули приклад з розрідженою матрицею і з використанням функції all для перевірки, чи є матриця розріджена. На цьому ми завершили. Сьогодні ми продовжимо. Нам небагато залишилось в цій темі. Словникоутворення. Отже, словникоутворення англійською Dictionary Comprehension – це вираз, результатом якого є словник. Словникоутворення схоже на спискоутворення, яке ми розглядали з вами раніше, за виключенням того, що у виразі треба вказувати пари. Якусь двокрапкий елемент. І сам вираз треба брати у фігурні дужки, а не у квадратні дужки, як це було для списків. Вираз має такий синтекс: у фігурних дужках key двокрапка value, for key value int t if f. The key value – це вирази, t вираз типу, що ітерується та містить пари елементів, а f – це умова деяка. Python вибирає всі key value із tt, які задовольняють умову f, додає у словник пари key value та повертає отриманий словник. Отже, ось це буде значенням виразу словнику утворення. Або ж може бути так: key від x, двокрапка v від x, for x in tt, if f, де key від x, v від x, вирази, які залежать від x, t вираз типу, що ітерується, а f – умова. То не обов'язково мати пари ключ значення, бо якщо ми маємо пари ключ значення, то ми замість словника утворення насправді можемо просто використати dict і перетворити ці пари ключ значення, послідовність пар ключ значення у словник. А сенс списку утворення є тільки тоді, коли ми обчислюємо якісь вирази по ходу побудови словника. Частіше використовується саме ось така форма словнику утворення. Хоча не завжди, звичайно, що можуть бути якісь вирази, які побудовані з пар значень, можливо, і таке. Головне, що при словнику утворенні ви вказуєте пари значень, і далі у вас є фори, які дозволяє вам щось перебрати у елементі типу, що ітерується. Якщо умова f відсутня, то if та f опускають, як це було і у списку утворення. На запитання, якщо є з приводу словнику утворення. Давайте подивимось на приклад словнику утворення. Скажімо, словник буде такий x двокрапка x в квадраті for x in range від 10. Буде словник, який включає значення x та x в квадраті 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9, 4, 16 і так далі. Звичайно, що ми можемо те ж саме зробити, якщо в нас є деяка умова, наприклад, не брати ті, які діляться на ціло на 3. Інтерінч від 10, if x відсоток 3 не дорівнює 0. Так ми можемо зробити тут. І тоді ми побачимо тільки ті елементи, для яких устача від ділення на 3 не дорівнює 0. 1, 2, 4, 5, 7, 8. Ну, звичайно, в діапазоні все від 0 до
Дивіться, ти включено. Питання, будь ласка, з приводу словнику утворення. Немає запитань. І будемо рухатись далі. Далі у нас буде приклад на це, на словнику утворення. Тобто слова в рядку розділяються одним або декількома пропусками. Визначити кількість входжень кожного слова до рядка, то слово, яке входить найбільшу кількість разів. Версія 2, версія 1 ми вже робили таке з використанням словників. Зараз зробимо іншу версію, де в нас буде використовувати словнику утворення. Подивимось на те, як все може працювати. Отже, вводимо рядок, в якому слова розділені пропусками. Далі за допомогою спліт отримуємо з цього рядка список слів. Далі створюємо словник, який має ключами слова, а значеннями кількість входження відповідного слова в рядок. W in X. Можемо утворити словник, нехай навіть якесь слово входить декілька разів. Декілька разів ми тоді порахуємо для нього каунт. А все одно ми побачимо кількість його входжень. Ми далі показуємо значення цього словника. Ви бачите, що за допомогою словнику утворення замість циклу, в нас там був цикл, тут ми можемо отримати в один рядок просто відповідний словник і все. Все готово, не треба тут робити якісь цикли. Хоча перебір for in, звичайно, тут є в середині словнику утворення, тут є, нема куди правди діти. Далі. Print, показуємо значення цього словника, що ми порахували. Тепер треба знайти слово, яке входить найбільшу кількість разів. Знову ж таки, раніше ми використовували з вами цикл для того, щоб визначити максимальний елемент або використовували values і keys. Тут ми використаємо трошки інший варіант. Ми побудуємо тут словник, який буде складатись із пар не слова, кількість елементів входжень, а навпаки, ключем буде кількість входжень, а значенням буде слово. Ось так. У коментарі написано попередній варіант у нас. Зараз у нас просто the item, що звичайно коротше. Отже, ну і як інший варіант, ми могли написати ось UPD присвоїти dict від zip від the values the keys. Це можливий варіант, так само без словника утворення. Але ми використаємо словники утворення, оскільки це саме те, що ми розбираємо. Отже, nx for x in the.items. D.items ми перегортаємо словник D так, щоб ключами стало значення, а ключі стали значеннями. Що тут є? Те, щоб небезпека, є деяка особливість, на яку треба звернути увагу, що з усіх слів, які входять однакову кількість разів у наш рядок, залишиться тільки одне слово у нас, оскільки якщо буде декілька разів повторюватись один ключ, то ми отримаємо останнє значення, яке було присвоєно відповідному елементу з даним ключем. І виходить, що якщо якесь слово повторюється, декілька слів повторюється однакову кількість разів, то ми тільки одне слово в цьому словнику УПД отримаємо. Але це не страшно, оскільки нам треба було знайти одне слово, яке входить найбільшу кількість разів. І тому
Це слово точно буде в нашому словнику, це головне. Якщо декілька слів з однакової кількість разів максимально входять, ну, значить буде вибрано одне, якесь не сказано яке, ось це не сказано яке буде вибрано, та це також не страшно. Ну і тепер ми робимо наступне. Ми беремо макс від ОПД, оскільки ключі вже кількість входжень, то ми отримуємо максимальне значення і цього отримуємо слово. Отримуємо слово, яке входить найчастіше. Питання, будь ласка, якщо є. Вводить рядок, вводим рядок. Так, з декількох слів. І слова та кількість сходжень. Вже бачимо наш словник «де». Слово, кількість сходжень, слово, кількість сходжень. Ну і так далі. Ну, а слово, яке входить найчастіше, ми бачимо аж «жі». Ще питання, якщо є. Можемо. Можна не створюючи новий список. Не створюючи що? Вивести слово. Тобто не створюючи новий словник, а вивести слово. Тобто порівняти значення. Ну, таке було в нас минулого разу. А. В минулій лекції була та перша версія, в якій ми так приблизно і робили. Вона і два спроби було. Ви можете звернутися або до запису, або до ні, просто і прикладу не пам'ятаю точно. Першої версії. Ось там так і було. А, добре. Зараз ми розглядаємо списку утворення. Воно дозволяє нам скоротити, по-перше, текст програми, по-друге, трошки пришвидшити виконання. І тому в даному випадку ми виграємо. Якщо подивимось на словник ОПД, то ми побачимо, що в ньому всього два елементи. Для всіх слів, із всіх слів, які входять один раз, вибирається лише останнє. Але це не страшно. Бо наша задача не отримати перегорнути словник з усіма входженнями з першого словника, а саме знайти слово, яке входить найбільшу кількість разів. Ще запитання? Немає запитання. Як варіант, ще розкажу, що ми могли замість словнику утворення тут написати ось таке ОПД, писувати дикт від ZIP, від D-values, dictus. Ось таке. І був би той же самий результат. Що буде працювати швидше, важко сказати. І інше буде працювати достатньо швидко. Підб'ємо підсумки щодо словників. Ми з вами розглянули словники, носії для словників, операції відношення та інструкції для словників, функції all, any та фільтр і словникоутворення. Це те, що ми розглянули у цій темі. Що стосується джерел, то свою книжку я вам вже казав, Byte of Python версія є, далі LUTS і далі документація до відповідної версії Python. До 3.4.3, можна до поточної версії дивитись документацію. Ну і нарешті є тут такий тюторіал, який висвітлює багато тем різних з Python, які мені подобаються. Там англійською написано, але стиль викладання саме мені близькі того, що там зроблено, там інші приклади, тобто можете подивитися як варіант з цього, зокрема, главу, що стосується словників, ну і далі ми будемо посилатися і в інших темах, в декількох темах ми знову ж таки будемо посилатися на цей тюторіал в тих темах, які там є. Python курс EU, тобто тут це Європейський Союз, але
він європейська спільнота, але це канадський варіант, тобто канадський університет, і вони розробили це все і пристойна територія, на відміну від багатьох інших. Ще запитання, якщо є, до мене. Якщо немає, то з цією темою ми завершили.